Припинок. Автобусный парк. Наступний припинок. Панчошний комбінат. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Панчошний комбінат. Автобус рухається по маршруту номер 19. Припинок. Панчошний комбінат. Наступний припинок. Дивани Бреста. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Дивани Бреста. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок. Дивани Бреста. Наступний припинок. Київське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Київське. Припинок. Київське. Наступний припинок. Березовка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Березовка. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовые праездныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Березовка. Наступны прыпынак. Радужная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Радужная. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак. Радужная. Наступны прыпынак. Новосельская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Новосельская. Припинок. Новосельская. Наступний припинок. Червоногвардейская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Червоногвардейская. Автобус рухається по маршруту номер 19. Припинок. Червоногвардейская. Наступний припинок. Водоканал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Водоканал. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок. Водоканал. Наступний припинок. Автобаза сувязі. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Автобаза сувязі. Припинок. Автобаза сувязі. Наступний припинок. Чернінська. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Чернінська. Припинок. Чернінська. Наступний припинок. Обсерваторія. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Обсерваторія. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак. Обсерваторія. Наступны прыпынак. Осипенки. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок.
Осипенки, Автобус рухається по маршруту номер 19. Припинок. Осипенки, Наступний припинок. Добрая, Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Добрая, Припинок. Добрая, Наступний припинок. Городская больница номер 1. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Городская больница номер 1. Припинок. Городская больница номер 1. Наступний припинок. Пригородний вокзал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Пригородний вокзал. Падрыхтуйце прызныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Прыгарадны вакзал. Канцавы прыпынак.